Всім привіт! З вами Наталя Тяжола та моя дочка Поліна Тяжола. І це останній, 10-й день нашого челенджу. Протягом усього цього періоду ми вчилися разом тренуватися, вивчали різні вправи, так? А сьогодні ми навчимося розслабляти свої м'язи після фізичної активності. Це також є дуже важливим елементом в процесі тренування. Для того, щоб розпочати таке тренування, обов'язково зробити хорошу розминку. Тому що тягнути м'язи, коли вони не підготовлені, не розігріті, коли вони холодні, так би мовити, не можна. По-перше, нічого не вийде, по-друге, це може бути навіть травматично. Отож, ми розпочинаємо нашу розминку. Вона у нас класична. Починаємо ми з голови. Нахили вліво, вправо, вперед, назад. Обов'язково прокручуємо. В один бік. В інший. Піднімаємо вверх лопатки, відводимо назад. Піднімаємо вверх, відводимо. Звичайно, це все потрібно робити трішки довше, тому що не можна починати жодне тренування без хорошої розминки. Потягнулись правою рукою, потягнулись лівою, зробили замок. Потягнулись вверх, прогнули грудну клітку і опустилися. І витягнулися вверх за руками за замком і опустилися. Поставили ліву руку собі на талію, правою рукою потягнулися і над головою зависли на кілька секунд. Поміняли руку і те саме на ліву. Вдих і потягнулися. І видих. І ще раз вдих. І видих. І останній раз вдих. І видих. Так. Зробили колові оберти тазу. Обов'язково потрібно гарно розігрітися, прохрустіти, підготуватися до нас. Обов'язково прохрустіти. Так. Піднімаємо по черзі праве бедро. Відводимо в бік, опускаємо. І підняли, відвели, опустили. Вдих, видих. І вдих, і видих. Поміняли ножку. Потрібно виконувати мінімум 10-15 повторень на кожну ногу. Ставимо носочок в підлогу. Обов'язково розминаємо стопу. Прокатки, нехай буде прокатки. Міняємо ножку. Стопи ставимо на ширині плечей, присіли, піднялися. І вдих, і видих. Вдих, видих, ручками витягуємося вперед, вдих, видих, спинку тримаємо рівненько, вдих, і видих, і вдих, і видих. Стопи поставили трішки ширше, як на ширині плечей, п'ятками ще ширше. П'ятками чітко впираємося в підлогу, ставимо ручки перед собою, відводимо лопатки назад, спинку тримаємо рівненько і виконуємо перекати. Вдих і видих, і вдих і видих, і вдих і видих. Тазом тягнемося якомога далі назад. Видих і вдих і видих. Тримаємо рівненько спинку. Добре. Виставили правий носочок перед собою, на себе, від себе. Потягнули на себе, від себе. На себе, на себе. А тепер можна по колу. І в інший бік. Я нагадую, що ми виконуємо мінімум по 10-15 повторень всього, що ми зараз показуємо. Поміняли ножку. На себе, від себе. На себе, від себе. І ще раз. І поїхали по колу. Тримаємо рівновагу. І в інший бік. Добре. Зараз ми робимо крок назад лівою ногою. Треба ще згадати, де ліва. Опускаємося вниз. Ножка пряма.
В правій нозі кут 90 градусів, тобто п'ятка у нас повинна знаходитись чітко під коліном. Ще більше ногу відводимо назад, оцю. Спинку тримаємо рівненько і легенько пружинимо. Тягнемося ручками вверх, вдих і видих. І вдих, і видих. Зробили опору на руки, доставили ліву ножку, піднялися, зробили крок назад правою ногою і так само опустилися. Легенько підпружинили, опустилися тазом ще трішки нижче. І робимо вдих, потягнулися вверх і видих. Доставляємо ліву ногу. Тепер нам потрібно зробити невеликий крок назад правою ногою. Ось так. Він значно коротший, ніж той, який був в попередній вправі. Відводимо лопатки назад, спинку тримаємо рівненько. І з такою рівненькою спиною ми опускаємося вниз до тієї ноги, яка йде попереду. Якщо не дотягуємося руками до підлоги, можна зупинитися приблизно десь ось тут. Так? І почергово підтягуємо до себе носочок. На себе, від себе. На себе, від себе. Притому ми намагаємося, щоб спинка у нас була пряменька, а коліна не згиналися. Поміняли ногу з лівої назад і так само опускаємося вперед. На себе носочок, від себе. Потягнули на себе, від себе. На себе і від себе. Молодці! В наступній вправі нам потрібно опуститися на підлогу. Для цього нам знадобиться коврик чи будь-яке інше м'яке покриття. Отож, нам потрібно опуститися вниз. Праву ногу ми згинаємо перед собою, а ліву виставляємо пряменьку назад. Спинку тримаємо рівненько, важливо не завалюватись на той бік, з якого боку в нас зігнута нога. Потрібно тримати корпус максимально рівним. Ми робимо вдих і повільно опускаємося вниз. Виставляємо ручки вперед. Робимо глибокий вдих, глибокий видих. Розслабляємося і повільно піднімаємося. І ще раз. Добре, потрібно робити мінімум 10 таких опускань. А зараз ми поміняємо ножку. Так, молодець, пам'ятаємо про те, що ми тримаємо рівненько спинку, не валимося вперед, не завалюємося в бік, максимально рівний корпус. І потягнулися вперед. Добре, піднялися, виставили прямі ножки перед собою, носочки потягнули на себе, потягнулися вперед з прямою спинкою, вирівнялися, потягнулися вперед і вирівнялися, спинка максимально рівненька, і вперед, і вирівнялися, і ще і залишилися в цьому положенні. Носочки підтягуємо на себе. Добре. Праву ногу згинаємо перед собою. Підтягуємо коліно якомога глибше до грудей. Правою рукою підтримуємо колінко. Ліву руку виставляємо позад себе з рівненькою спинкою. Дивимося за ліве плече. Потягнулись, поміняли. Підтримуємо коліно з рівненькою спинкою. Дивимося за праве плече. Добре. Схрестили стопи. Перекрутили ножки назад. Потягнулися ручками вперед. Підтягнули себе пальчиками трішки ближче. Трішки далі відтягуємося. Розтягуємо спинку, руки. Робимо глибокий вдих, глибокий видих. Розслабляємося. І повільно з круглою спинкою піднімаємося вверх. Взагалі, такого типу вправи потрібно робити після кожного силового навантаження. Для того, щоб розслабити м'язи, зробити їх більш еластичними і мінімізувати відсоток травматизму. Ну що ж, це був останній день нашого двотижневого челенджу для батьків та дітей, де ми тренувалися разом зі своїми дітками.
Але це не означає, що нам варто припиняти цим займатися. Адже відео можна легко знайти на сторінці UA Тернопіль або в моєму інстаграм-профілі. Ми залишаємо посилання внизу. Будьте здорові, фізично активними і всього вам найкращого! До нових зустрічей! Всім па-па!